Вітаю в ефірі студія «Репортер» з Дмитром Богомоловим. 19 травня на стадіоні «Спартак» в Одесі о 14 годині зіграє національна збірна України з регбі. Наші хлопці зустрінуться зі збірною Швеції. Сьогодні в нашій студії гравці та тренери команди. Отже, ми вітаємо Сергія Церковного, другого тренера збірної та гравця збірної України. Вітаємо Сергію. Капітан збірної України Олег Косарєв. Вітаємо, Олеже. Також Олег є гравцем Харківського Олімпу, чемпіону України з регбі. А також Микита Мітін, це гравець збірної України з регбі та гравець Одеського Кредо 63. Вітаємо, Микита. Сергію, вам перше питання, як людині, яка представляє також тренерський штаб. Як команда, наскільки команда готова до цього поєдинку, наскільки складний суперник нам зараз предстоїть, адже шведи виграли усі свої матчі? Совершенно верно. Шведы выиграли все свои матчи. Мы вступили одну игру, проиграли я ее сборной Молдавии. Подготовка идет полным ходом. Больше уделяем времени тактическим схемам, каким-то наработкам. Що можна сказати про склад? Чи усі сильніші сьогодні, ну, вже з'їхалися в Одесу на цю подію, чи є травмовані гравці? Ні, довольно-таки неплохой состав у нас буде на эту игру. Не знаю, как там говорят, у шведов хороший состав, меня это как-то, если честно, меньше интересует. Мне важнее, кто играет в нашем составе, кто под регбийками сборной Украины будет выступать рядом со мной. Дякую. Олег, ви вже є легендою збірної, ви дуже багато виступаєте за національну команду, за головну команду України з регбі, з класичного регбі 15. Що можете сказати, наскільки зараз команда укомплектована, наскільки зараз в нас є дух командний? І ну, оці матчі, які вже в рамках цього чемпіонату Європи відбулися, отже, дві перемоги та одна поразка, як можна розцінити? Ну, шансы у нас все равно на победу остаются, на выход из группы. Команда готовится хорошо, мы готовы дать отпор шведской команде. Яка атмосфера зараз в команде, у раздягальні, на тренуваннях? Чи зібралися усі сильніші? Да, собрались почти все сильнейшие. У нас, конечно, есть еще игроки, играющие в российском чемпионате, но у нас нет возможности их привлечь сейчас. Мы разумеем. Но на данном этапе у нас боевой состав, мы готовы к игре. Угу. Дякую. Перепрошую. Микита, вам питання таке, ви представляєте одеський клуб. Багато вболівальників в Одесі слідкує за Кредо 63 у чемпіонаті України. І якщо не помиляюся, одразу 6 гравців були викликані у збірну. Okay. Наскільки буде вам, ну, по-перше, перед рідними трибунами виступати? Тому що підтримка одеських вболівальників дуже важлива в цьому матчі. Ну, понятно, граю в рідному місті за свою збірну з цими ребятами, які грають в моєму рідному клубі. Наскільки приємно отримати взагалі виклик у національну команду, наскільки очікували цього і, ну, наскільки, як до цього відноситися у спортивному плані? У спортивному плані всі це з уваженням, как бы честь предоставили мені виступати за цю збірну. Це, ну, приємно дуже і завжди, как бы, можна сказати, я відношусь до удивлення, що мене от взяли, визвали в збірну. Я так к этому отношусь. Кто еще из наших одесских гравцов будет у складе? Много кого. Хороших ребят, позитивных. Много кого будет. Дякую. Сергій, я знаю, що цей матч може стати для вас останнім у якості саме гравця команди. Тобто ви повністю прийдете на роботу в тренерському штабі. Чому вирішили таке, ну, рішення прийняти? Ну, і, ну, наскільки це буде для вас взагалі такий історичний момент? І для хлопців, до речі, теж. Вони, ну, знаєте, я проявляю інтерес, щоб взяти участь в цьому поєдинку. Ну, попаду ли я в заявку, я ще не знаю. Це буде відомо перед грою. І якщо попаду, то да, це буде моя остання гра, мабуть, за збірну. І я хочу отдать. Скільки матчів у вас у послужному списку? Я не считал эту статистику, не отслеживаю. Угу.
Ну, а взагалі, чи відчуваєте, що ви готові вийти також і допомогти хлопцям і на полі, і, можливо, якимись підказками? Ну, в даний момент я себе відчуваю повністю гравцем на цьому зборі. І, ну, я не люблю вот этого определения «играющий тренер». Для меня это, кажется, несовместимые вещи. Угу. Тренер и игрок. Должен треба быть, разделять повноваження. Конечно, должен быть какое-то разделение игрока и тренера. Тренер должен тренировать, игрок чисто играть и выполнять установку тренера. Угу. А чи вивчали ви вже команду Швеції, розбирали їх тактичні побудови команди? Чи знаєте, як протидіяти скандинавам в цьому поєдинку? Смотрели, да, останню гру, неплохая команда, дійсно. Ну, на тренировках, да, стараємося. Які козири в них, як вважаєте? Ну, у попередніх матчах, за рахунок чого вони перемагали? Це неплохая лінія трьох четвертних. Ну, то, що я побачив. Можливо, капітан також додасть до тактичних побудов. Много раз вже зустрічалися з цією командою шведською. Да, в останні рази ми були сильніші. Но сейчас у них омолодился, поменялся немного состав. Они привлекают игроков из, как бы, из других стран. А на якому рівні, цікаво, на якому рівні чемпіонату Швеції взагалі? І наскільки там регбі розвивається? Я точно не знаю, но там не очень сильный чемпионат как таковой. Вот. Поэтому они привлекают игроков, играющих в других чемпионатах, в других странах. И поэтому у них собрался неплохой коллектив на нашу игру. Ну и мы подобрали тоже неплохой коллектив, поэтому игра будет очень интересной, так как она, грубо говоря, финальная в нашей группе. Угу. А якщо розібрати попередні поєдинки, було дві перемоги, одна поразка. Як так сталося, що поступилися? Чи можна було зробити так, щоб без втрат підійти до цього матчу? Та ще цікаво, що в разі перемоги над шведами є можливість потрапити у перехідні матчі, так? Так, так. Ну, так вийшло. Да, можна було, звісно, без поражений подойти к этому матчу, но сборная Молдовы привезла более сильный состав на игру с нами, поэтому был очень такой упорный матч, в котором они одержали победу. А вот еще, до речи, перехідних матчев, и там можливый соперник – это сборная Мальты? Да, это можливый соперник сборная Мальты. Вот. Ну, не знаю, мы не смотрели игры сборная Мальты, не могу сказать. Ну, я маю на увазі, що може команди дати зараз ця перемога і перемога в перехідних матчах надалі. Які плани? Ми, якщо і там побідім, то вийдемо в групу вище і будемо вже сражатися з другими зборними, там зборна Польщі, Португалії, не пам'ятаю, які конкретно. Чи готові ми до таких суперників зараз, наш рівень? Ну, у нас омолоджується состав, у нас приходять молоді ігроки, які достойно виступають в дивізіоні вище. Тому, ну, це пойде тільки на пользу для нашої збірної. Дякую. І, Микита, ще питання до вас. Ми знаємо, що збірна України з регбі традиційно, ну, як мінімум раз в рік проводить матч свій в Одесі, і ці матчі завжди збирають аншлаг на трибунах. Чи слідкували раніше за збірною? Ну, чи приходили так на стадіон підтримати хлопців? І, ну, як вважаєте, як взагалі Одеса сприймає таке диво, як збірна України? Для Одеси це завжди приємно, це таке событие, що в Одесі на стадіоні, ну, Спартак, це в основному відбувається, таке мероприятие. Я завжди вот з дитинства самого, з юношества ходив на матчі, навіть коли не виступав в збірну. Ну, можна сказати, з пеленок вже намагався слідити. А якщо не скажу, хто були ваші куміри тоді у збірній? І за ким слідкували особливо? І, можливо, зараз якісь, ну, допомагають ці наработки? Ну, перший, ну, був у мене один. Це Віталій Крамаренко. От, а другий – це Олег Костарєв. От, так скажу. І наскільки зараз для вас це, ну, така гордість виступати разом з гравцем, який вам, ну, дуже, за яким ви слідкували і підтримували його? Ну, гордость и честь берется у меня такого.
Дякую. Олег, вам також питання. Коли молоді хлопці насправді посилюють збірну України, приходиться зміна поколінь. Наскільки їх приймають і допомагають їм адаптуватися і краще показувати результат? У нас дуже дружна команда, тому всю молодіж, яка приходить, ми дуже тепло приймаємо. У нас немає ніякої, як кажуть, дідовщини, нічого. У нас все дуже дружно і колективно. Угу. І ще до матчу залишається не так багато часу. Як плануєте провести ці дні? Це, мабуть, питання до Сергія. Які плани у збірної, тобто по тренування? Можливо, плануєте відвідати разом якісь місця в Одесі, щось подивитися? Ні, це нічого не обговорювалося. Ми настроєні тільки на тренувальний процес, і є над чим працювати. І ці всі тренувальні посвятимо, і розберемо всі моменти, яких, може, не так хороші, як хотілося б. Угу. А чи тренування будуть там два рази в день, да. і де ви саме проводите тренування? Так, також нас... Ми проводимо тренування на Академії спорту два рази в день. Угу. А на стадіоні «Спартак» чи буде там перед матчем? Перед матчем буде одна тренування на стадіоні «Спартак». А чи встигли ви вже там туди потрапити, оцінити якість газону? Ні, ще такого моменту у нас не було. Угу. Зараз я так повідомлю вам, що вже немає таких матчів професійних з футболу. Наприклад, як раніше в минулому сезоні з першої та другої ліги футбольної. І не так багато подій на стадіоні. Тому дуже сподіваємось, що якість буде також відповідати статусу матчу, і це ніяк не скажеться на результаті, а я маю на увазі, зовсім допоможе навіть нашій збірній. От, і ще цікаво по найближчим планам, які найближчі матчі після вже Швеції, чи на цьому закінчується груповий раунд? Ви маєте в виду збірну? Так, так, так. Збірну, це, мабуть, перехідний матч з Мальтою, якщо ми в випадку перемоги выйдем на Мальту, а дальше будет все решаться уже осенью, наверное, следующий этап. Еще этим летом у нас сборная по регби-7 будет участвовать в дивизионе трофи в июне, в начале июня. Турниры пройдут в Хорватии и в Сербии, если я не ошибаюсь. Також будемо слідкувати, підтримувати та вболівати за наших українських регбістів. Дуже дякуємо за те, що прийшли до нашої студії. Бажаємо успіху у вже найближчому матчі зі збірною Швеції, а також у усіх наступних стадіях. Сьогодні в нашій студії гравці та тренер збірної України з регбі, класичного регбі 15. Це Сергій Церковний, другий тренер збірної та гравець. Дякуємо. Це капітан збірної Олег Косарєв. Дякую. Олег також є гравцем Харківського «Олімпу». І також це Микита Мітін, гравець Одеського «Кредо 63» та один з новачків, так, якщо не помиляюся, збірної України. Дякую. Мене звуть Дмитро Богомолов, ви дивились студію «Репортер». Нагадуємо, що вже 19 травня на стадіоні «Спартак» у 2-й годині відбудеться зустріч збірної України проти збірної Швеції у рамках Чемпіонату Європи. Отже, усіх болівальників запрошуємо підтримати українську команду. Ви дивились студію «Репортер». Залишайтеся з нами та живіть спортом!